Це дворічний вовк. До Хмельницького у центр реабілітації диких тварин його привезли з Кам'янця-Подільського рік тому. Площа його вольєра становить більше 20 квадратних метрів. Після огляду ветеринара його відвезуть у Полісся Чорнобильської зони. А це трирічна ведмедиця Даша. 8 місяців вона перебуває у центрі реабілітації диких тварин, який хмельничанина Сергія Пальохіна. Сюди привозять покинутих людьми та травмованих тварин. Зараз у центрі їх 76. Влітку Хмельницький центр реабілітації може припинити функціонувати, каже керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Зараз от, в цьому році закінчується термін договору по оренді землі. Я звернувся знову до влади, щоб допомогли виділити земельну ділянку. І щоб можна було облаштувати нормальні вольєри, так само, от, як положено згідно чинного законодавства. Сергій Пальохін каже, аби дотриматись усіх вимог в облаштуванні вольєрів для тварин, йому потрібно підписати договір про оренду на 49 років. Я прошу, щоб і в заяві, так само в зверненні до міської влади, щоб був довгостроковий договір складений на 49 років. Тому що це коштується дуже великі кошти для облаштування даних вольєрів для тварин. І щоб, скажімо так, є люди, які погоджуються дуже допомогти для тваринок, щоб облаштувати вольєри, скажімо так, і красиві, і великі. Ну, вони так само, у них вимога, щоб я вже показав договір довгострокової оренди. Звернення Сергія Пальохіна розглядають у Хмельницькій міській раді. Для створення та функціонування зоокутка є певні вимоги. З основних – ділянка повинна бути великою, аби тваринам було комфортно, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Питання щодо виділення земельної ділянки для центру реабілітації диких тварин вирішується не вперше, каже Андрій Бондаренко. Чиновник додає, розглядали варіант розміщення центру реабілітації у парку імені Михайла Чекмана або ж дендропарку Поділля. Крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там, спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то в них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Зараз пошуком можливої ділянки, де може розташуватися центр реабілітації, займається департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради. Він і подаватиме свої пропозиції на розгляд міським чиновникам. За словами директора департаменту Олександра Чорнієвича, офіційну письмову відповідь про виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин нададуть через 2 тижні. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.